Ми коли сіли десь місяць назад говорити, обговорювати питання, як зробити подарунки діткам, і порахувавши, скільки у нас є діток, у нас є десь 500 діток, ми навіть не знаємо чітку кількість переселенців, тому що вона постійно якось міняється, хтось приїжджає, хтось виїжджає. Ми зрозуміли, що коштів немає, і вирішили спочатку з дітками зробити просто майстер-класи по розмальовуванню пряникам, щоб діти одночасно отримали і подарунок, і одночасно отримали задоволення якісь, да, в вигляді майстер-класів. Ну, звичайно, перед тим, як щось робити, не хочеться зробити це самому. І ми створили наш перший власний будиночок. Ми його створили і зрозуміли, що можна зробити щось більш масштабне, більш цікаве, тому що, щоб не оградитися лише питанням, да, діток загиблих, чи діток там, інвалідів, а то, чи діток переселенців, а щоб це показати всім чернівчанам. І ну, це була така ідея. Нас дуже підтримала міська рада. Вони взагалі підтримують дуже багато ініціатив, таких, які дійсно можуть бути цікаве місто, і дуже велику участь прийняли, створився великий оргкомітет, і насправді над цим святом працювали не лише ми. Ми ініціатори цього свята. Насправді над цим святом працювало дуже багато людей, тому що навіть на майстер-класах було, по-моєму, 15 чи 16 майстрів лише в школі. І з них наших волонтерів було лише троє. Так що під'єдналося багато людей. Ми вирішили разом нашим оргкомітетом, що частину ту, що не продасться на аукціоні, або ми не встигнемо продати. У нас ще є дітки-інваліди в Чернівцях. Ми так само хочемо їх привітати з Новим роком і Різдвом. На майстер-класах ми зробили 40 будиночків, у мене було 40 заготовочок. А взагалі цих великих будинків, да, які вже був сам конкурс, було 41 будиночок. Було 20 учасників конкурсу, плюс одна жіночка приєдналася, прийшла, вона вже принесла їх на конкурс, плюс для того, щоб продати і зробити приємне діткам. 12 будиночків зробили волонтери. Ми зібрали десь біля 18 тисяч. І у нас ще є декілька будинків, за ними мають прийти. Люди вже у нас там торгувалися трошечки в Фейсбуці, і ми так само вже домовилися. Я думаю, що ми будемо вже на саме свято Миколая вітати. І ми дуже просимо, якщо у чернівчан у когось є вишита подушка велика, позичте її нам на тиждень. Дуже хочеться, щоб це було так, як має бути, під подушку.